Привіт усім ще раз. Сьогодні ми поговоримо про такі цікаві штуки, як Webpack, Babel. Саме як ніби засетити своє оточення для розробки. І поговоримо ще про React Router. І саме про версію 3, бо 4, ну я з нею не працював, тому я, типу, кому вона здається зручнішою, то може її спробувати, власне. Але, як на мене, третя версія є, ну, вона зрозуміліша, як мінімум, для тих, хто не працював із таким. Та й, ну, мені зручно з нею працювати, і взагалі я не бачу сенсу поки для себе. У мене ще не було таких кейсів, коли 4 була саме краща. І вона, ну, типу, вона змушує робити так званий екстра сетап, типу, ну, багато лишніх рухів, які просто не потрібні, як на мене. Тому ми поговоримо ще сьогодні про як розробити такий міні-приклад з використанням раутера саме. І поговоримо про кейс аутентифікації юзера і, типу, як зробити так, щоб коли ви заходите на сторінку, щоб юзера перенаправляли, якщо він з, типу, не зареганий або щось типу того. Тож, розпочнемо ми із того, що ми встановимо всі наші потрібні dependency. Я тут вже підготувався і просто їх зараз скопіюю і розкажу, навіщо мені це потрібно. Пройдуся по dependency, які в мене є. Тут, правда, як такого є розділення на dev dependencies і просто dependencies нема, тому що, в принципі, це все те, що в нас використовується в продакшені. Ну, за винятком, мабуть, лише ESLint, якого тут навіть немає, його видалив. Ну, це фактично те, що в мене використовується на живому сервері і в продакшені наша аплікуха використовує. Тільки тут новіші версії, у нас давно вже не обновлялося нічого. По принципу, працює, не чіпає. Загалом, з чого ми почнемо? Babel Polyfill потрібний для того, щоб працювали всі речі, яких ще не підтримує браузер, а-ля Fetch, якого ще не всюди він є. Там ще проміси і так далі. Можна, звісно, це все поліфілити якось окремо, що вам саме потрібно, якщо у вас є якийсь ніби таргет до браузерів, але в нас такого немає, ми просто його підключаємо. В принципі, нам не настільки важливий розмір нашого бандлу кінцевого, тобто скільки кілобайт скриптів буде завантажено, тому ми його підключаємо повністю і не паримося. ClassNames використовується для того, щоб зручно працювати із типу класами в React, щоб застосовувати до елементів якісь певні класи при певному стейті, мабуть, або пропсах, щоб не писати через щоб не писати через типу template string і там, наприклад, клас button і клас там, наприклад, show error і типу error. Ми через клас names пишемо як cx show error і в залежності від синтаксису можна, звісно, написати show error Це реально зручніше, і там ще багато синтаксів. І ця штука підтримує CSS Models, і ми, власне, один такий чувак, з яким я працюю, Кирил Яковенко, написав версію Bint, і ми можемо... Хто використовує CSS Models, до речі? Знаєте, хто ще це? Це коли є файл зі стилями, і ми можемо просто його написати як import as from styles.css. І кожен із стилів, кожен із класів ми можемо типу, через просто крапку, як поле об'єкта, воно його імпортує. Наприклад, клас там є
button той самий. Ми просто його можемо використати as button. І, типу, scope цього файлу буде розповсюджуватись лише у цьому файлі, фактично. Так як це CSS Models, оця штука, цей запис, генерує хеш, який є унікальним і не, типу, в цьому цілому коді вашої аплікухи буде унікальним. І через те це називається CSS Models, так як ми розділяємо абсолютно всі стилі на модулі і використовуємо їх тільки там, де ми імпортуємо ці стилі. Ну і от така штука якраз зручна через те, що якби ми писали без байнду, то ми б писали типу button. А тут би писали S, а не так. Ми би писали show error. І тут S error. Ось такий би у нас був запис. А якщо використовувати CSS, цей class names, bind версію, то можна записати як просто button і тут як error. Але це буде, типу, братися звідси, бо ми до того написали там тричі James import class names from class names і const x, ні-ні-ні, це x, s, ось так воно працює. І раджу подивитися на class names, дуже потрібна штука і дуже полегшує розробку на React, власне, та й не тільки на React, її можна використовувати будь-де, вона просто генерує строку, тобто ось такий запис згенерує нам, якщо show error true, то згенерує просто button, ну і error. Якщо ми використовуємо CSS Models, то тут будуть якісь хеші, які будуть відповідати цим класам. Ну це просто. Так, це буде, це було про class names. CSS Loader і File Loader, ми зараз про них поговоримо, так як вони стосуються веб-паку. По CSS Loader, React, React DOM, DOM знаєте. Recruiter, Stylus, бо я пишу на Stylus, мені найбільше подобається. А тут, власне, у нас автопрефіксер. Ти знаєш, що таке автопрефіксер? Надіюсь, хоч... Ні? Не знаєте, що таке автопрефіксер? Пост-CSS, знаєте? Автопрефіксер — це фактично утиліта. Вона була перша як автономна утиліта, зараз більше використовується як плагін до пост-CSS, вона робить те, що розставляє вендорні префікси в вашому CSS сама. Типу, не потрібно використовувати sas-міксіни чи ще якусь біду, вона просто бачить, який у вас код, і розставляє вендорні префікси. Все дуже просто. І, власне, Ситнік, чувак, який написав то префіксер, перший його написав, він написав парсер CSS, а потім написав пост-CSS як типу розвиток цієї теми, і в принципі його зараз і знають як творця пост-CSS і автопрефіксера. Babel і дофіга всяких плагінів, пресетів. Babel Register — класна штука, якщо ви пишете на ноді і використовуєте ES 6, те, що ще не підтримує нода, хоча вона, в принципі, підтримує зараз все, в залежності від якої ноди ви користуєте. Окрім нода ще не підтримує ES Models. Правда, буквально недавно, пару днів тому, вийшов Chrome 60, який вже підтримує ES Models, і це просто дожились. Нарешті. І виглядає це все як магія, ви просто підключаєте файл, там, наприклад, app.js, який просто-напросто підключає вас на сервер і всі скрипти, які йому потрібні, і воно то все само грузить. Це просто як магія виглядає, дійсно. Поки не знаю, як там з перформансом, як воно працює, але це круто, це реально круто. Можливо, колись ми відкажемося від всяких бандлерів і так далі, і вони просто імпортуватися модулями. Ну, це класно. CSS Loaders теж, File Loader,
пост-CSS, пост-CSS. В принципі, тут же нічого такого. Webpack, звичайно, і два middleware. Dev middleware і hot middleware. Dev middleware дозволяє нам працювати в девелоперському режимі. Фактично підтягує source map, коли ми дивимося код в DevTools. А hot middleware – це штука, яка дозволяє нам перегружати куски коду на люту. Тобто ви його змінили, воно його перегрузило і запустило. Це дуже круто, в принципі, якраз для цього був написаний React Hot Loader на основі цього middleware. А на проді навіть нема, чи є, не знаю. Ну це таке. Загалом, розпочнемо ми з того, що ми наш індекс файл створимо. Я його просто перетягну. Я тут, так як я буду використовувати в дев-сервері ES6, то я використаю індекс з точки входу нашого аплікейшена для ноди, як, використаю Babel Register. Його потрібно реквайрити саме вверху, так як він після реквайру весь код буде проганяти через себе. Тобто, якщо він побачить, що там якісь є, ми реквайримо тут дев-сервер ES6, він його буде просто транспілити і робити з нього понятний для ноди код. Власне, всі ці імпорти і так далі, він тут також розрулює і все працює. Загалом, Babel Polyfill також використовує, так як нам потрібно буде використовувати всякі фетчі, можливо, або ще щось типу того, проміси, можливо, наша нода не підтримує. Як мінімум на лямбді, хто знає, що це за сервіс, AWS Lambda, це фактично такий сервер від Amazon, на якому можна запустити якусь одну функцію, і ваш сервіс буде просто виконувати цю функцію. Це звучить як бред, але це зараз тренд і реально дуже крута штука, коли ваш там є якийсь endpoint один, і він щось одне тільки робить. Може ще звертатися, звичайно, до інших сервісів, але от просто невеличкий код, який постійно робить одне й те саме, і це як мінімум класно, коли воно поломиться, можна знати, де воно поламалося, чому воно поламалося, легко дебажити. Так що лямбда працює на четвертій ноді, а четверта нода, в принципі, щось підтримує, але таке. Тому Babel Register, якщо ви хочете писати там на цьому, на ES6, дуже класна штука. Тут я реквайру дев-сервер, зараз його перетащу. Він самий звичайний, імпортую Express, все просто, створюю апку і просто віддаю файл. У мене тут async await, звичайно, але я віддаю файл HTML. Самий звичайний, нікому нічого немає незвичного. Просто тут оці штучки, я їх замінюю. Так, де воно? Не тут, ось тут. Я їх замінюю в цьому скрипті на стейт. Якщо в мене є сервер-сайт рендеринг, я якийсь стейт віддаю на клієнт. І тут просто підставляю, щоб рендерилось в root. Щоб можна було змінити на ходу, наприклад, як вам зручно. Нічого складного, більше цікавіше починається ось тут. Ми тут імпортуємо Webpack. Webpack, хто не знає, це, по-перше, бібліотека, по-друге, це тулза для створення бандлів. Вона
бере ваш весь код, фактично запихає в один файл великий. Можна не один, можна їх розділяти, звичайно, але це так просто кажучи, запихаємо в один файл і віддаємо на клієнт. При тому вона сама розрулює всякі імпорти будь-чого, чого ви тільки захочете, чи це є CSS-файли, чи це є якісь PNG-файли, чи це є навіть якісь відео, чи просто JavaScript-файли, будь-чого. Ви використовуєте лоудер, про який я говорив, там, файл лоудер, CSS лоудер, там, стайлус лоудер, якщо ви використовуєте стайлус. І воно це все само розрулює, і фактично ви пишете код без якоїсь мороки. Не задумайтесь над тим, як цей самий файл використати в себе в коді. Ну, насправді це зручно. Крім того, ладно, просто випак, типу, як бандлер. Той самий gulp теж можна написати конфік, який абсолютно те саме зробить. Чи grunt навіть, якщо хтось любить некрофілію. Але в випаку є така штука, як hot middleware. Такої штуки, коли появився випак, не було ні в кого, фактично. Вона дозволяє нам перегружати куски коду і їх запускати на люту. Не потрібно от в тому самому галпі для того, щоб перегрузити код, доводилося використовувати там live reload або просто вручну перегружати сторінку і все. Тут не потрібно, тут просто ми змінили код, зберегли і вже зміни застосувалися і наша аплікуха не перегрузилася, браузер не перегрузив сторінку, просто-напросто змінив той кусок, де ми зробили якісь зміни. Це дуже круто, і насправді, коли ви працюєте з тим самим React-ом, це просто нереально зручно, коли ви навіть пишете стилі, і на люту стилі перегружаються, а апка не втрачає свій стейт. От, наприклад, у вас відкрилася якась модалка, і вам треба, щоб вона постійно була відкрита. А з Live Reload треба було би прописувати, щоб вона сама відкривалася або ще щось. А тут просто ми змінили стиль, подивилися, воно вже само перерендерило і нічого не змінилося, стейт не втратився. Ну, це реально дуже зручно, і пак тим сильно вистрілив. І випак ще зручний тим, що він не потребує розписування всяких тасків, як це було з галпом, грантом, а ми просто пишемо конфік, використовуємо якісь плагіни, і воно все працює. Звісно, багато хто не любить випак за ті конфіги, але, не знаю, мені нормально. От чесно, мені норм. Нічого складного не бачу, тим більше зазвичай ті конфіги пишуться раз, і більше до них ніколи не лізеться. От серйозно, в мене вже півтора року на проєкті один той самий конфіг, я раз тільки до нього ліз, бо щось там треба було змінити, так 5 хвилин і все. І просто працює. Важливий момент, що випак вміє в декілька версій конфігів. Наприклад, development config, є production config, є stage, там, test config. Ви можете задефайнити декілька, а використовувати такі, як вам потрібно. Для того, щоб збілдити проект на Webpack, потрібно Webpack, config, і пишете, який саме config використовувати, окей, воно білдить. І воно створює bundle файл зі всіма модулями, там, де ви вказали в конфіг. Пройдемося по конфігу, я тут скопіював девелоперський. Отже, ну це вже в залежності від того, що ви використовуєте, не обов'язково, зазвичай конфіг це просто модуль експорт і об'єкт. Так. DevTool – це те, що ми будемо використовувати як source map. Можна просто писати evil і не буде ніяких source map'ів, взагалі зато буде Webpack білдити, типу, коли ви змінюєте код, буде робити ребілд миттєво. Якщо ви вставляєте якийсь source map, це, як на мене, самий зручний і швидкий спосіб. Бо там є їх безліч, можна подивитися на сайті Webpack, які ще є. Там вони зразу розписали, типу, швидкість обновлення коду, швидкість білда, як зручно для розробника, але ну, це мені найбільше подобається варіант, бо як-не-як є якісь source-мапи, можна розібратися, правда, вони часто
не ES6, а ES5, типу вже транспайлений код Бабелю. Дальше, entry – це точка входу нашої аплікухи. Якщо ми використовуємо вход middleware, то ми маємо ще вказати спочатку його, потім вже точка входу. Output – це те, куди нам буде збілдено наш build, наш бандл, точніше. Власне, тут в мене в папку dist, її може не бути, воно само її створить. І назва файлу, і public path – це коли ми використовуємо його dev режимі, коли ми звертаємося з нашого index.html, ось тут. То ми можемо вказати в веб-паку, по якому шляху буде доступний цей. Це якраз фішка dev middleware, що дозволяє нам звертатися типу без білдення справжнього. Так, плагіни. Ось ця штука появилася в другому веб-паку, в першому такого не було. Ми в першому просто писали там автопрефіксер тут, і воно все працювало. Тепер треба вказувати, для чого ми типу використовуємо ті плагіни. Ну, це, в принципі, можна прочитати в документації кожного із плагінів і бібліотек, які можна використати з веб-паком. Так що це не настільки важливо. Важливий момент – треба використовувати Hot Module Replacement плагін. Він дозволяє якраз працювати з... Я, до речі, раз бачив таку класну гівку, яка просто ідеально описує, що таке Hot Modules Replacement. Це коли їхала машина на двох колесах боком, а інше одне колесо, типу там вона так їхала, інше одне колесо чувак міняв на ходу, типу машина їхала, і чувак знімав одне колесо. Ну от ідеально описує. Define плагін – теж класна штука. Ми можемо, щоб в нас на клієнтському коді була доступна змінна process N, яка є тільки на ноді, фактично. І через те, щоб ми могли запускати код і на ноді, і на, в браузері, однаково, і не парилися, чи є в нас процес N чи ні, задефайнено. І, звичайно, де ми можемо, ми будь-яку можемо змінну задефайнити таким чином. Resolve – це те, де буде веб-пак щитувати наші файли, типу проходитись, фактично, рекурсивно, згадав слово, і Node Modules. І найважливіша штука – це модулі. Це ми описуємо, чим завантажувати той чи інший файл. Наприклад, тут тест може бути просто строка, може бути регулярка. Зручніше, звісно, регулярку, якщо у вас декілька різних файлів, різних типів файлів. От в мене тут JS, JSX і Babel загружати. І якщо це є stylus, файл з розширенням style, то ну, тут це важлива штука, що воно тут проходить через... Фіго видно. Через такий ланцюжок лоудерів. Спочатку style loader, тоді CSS loader, тоді ми проходимося по пост-CSS, і тоді типу stylus. Правда, ну навпаки, воно типу працює знизу до гори. Типу спочатку ми перетворюємо CSS, тоді проходимося автопрефіксером, тоді розрулюємо CSS і загружаємо його в JS-код, і тоді вже стайл-лоудер дозволяє нам використовувати ці стилі через там якийсь public path, а-ля там styles CSS, просто в цьому, в HTML загружати. Так, в принципі, пройшовся по конфігу. Він може спочатку виглядати дуже незрозуміло, цей конфіг, але насправді більшість їх пишеться просто копіпастою. Ви копіюєте, вставляєте і все. Важливо розуміти, для чого оці штуки. Modules – це як ми загружаємо файли. Resolve – це те, куди ми звертаємося, бо часто буває таке, що нам, от, наприклад, не потрібно, щоб webpack ліз Modules або ще якусь папку, то тут можна її не вказати просто, або є ще тут таке execute, типу виключення.
і можемо вказати, які саме виключення є для WebPA. Більше нічого такого. Фактично конфіг на 60 лінійок, а в Gulp це би було 300-400 лінійок точно. Так, далі Babel. Для Babel потрібна файлик Babel.rc, в якому ми просто вказуємо, що нам використовувати з появою останнього, шостого Babel. Не останнього, а шостого. Появилися такі штуки, як пресети, в яких ми можемо вказати, там, наприклад, React, щоб він опрацьовував JSX правильно. ES 2015, щоб опрацьовував ES6. І Stage 3, мені подобається використовувати деякі штуки. Зі Stage 3 ви можете подивитися, що туди входить. В принципі, Transform Object REST Pred Operators вже є в Stage 3, але я не впевнений, що воно вже є в цьому пакеті, тому я часто його підключаю, бо мені також подобається використовувати, типу, там, типу як Object Assign, знаєте. Так, і от те в мене є Hot Models Replacement, React, який написав Дан Абрамов, до речі, Абрамов, не Абрамов, і Дан, навіть не Дан, а Дан, Данило. Він, власне, прославився цією штукою, його через то взяли в Facebook, ну, звісно, ще був Redux, то таке. Його багато хто не любить. А цю штуку юзають всі, це якраз вона дозволяє в React використовувати Hot Model Replacement Plugin. Також нічого цікавого, в принципі, це все нудно. Editor Config. До речі, ще скажу про Editor Config. Класна штука, якщо ви хочете, щоб всі в вашій команді писали однаково код, не використовували там, наприклад, indent styles tabs, а в мене spaces, бо я люблю саме spaces, типу пробіли, і indent size, от tab, він генерує два пробіла. Класна штука, раджу використовувати всі, бо кожен в команді як пише інакше, потім правити той код, виходить така каша, що ви не будете раді. Загалом, що я хотів сьогодні показати? Про React Router. До речі, я фігню зробив, так як на мене нічого працювати не буде. Фіговий. А в мене dependency вже поставлені в тому, де я роблю. Окей. Отже, в мене є індекс файл, який зазначив я ось тут, в entry, вхідна точка, це в мене буде app, index. З цього воно починало. Збирало наш банк. Де я імпорчу React, так як я використовую JSX. Рендер, так як мені треба зрендерити аплікуху. І React Router. І Routers. Так, React Router – це бібліотека, яка з'явилася фактично зразу після появи React, так як люди поняли, що потрібно щось використовувати для раутингу, а тоді готових рішень не було. Були, звичайно, там а-ля Router 5, йому вже багато років. З 2011 рік, мабуть, його написав чувак. Але для React воно не дуже годилось, так як там, ну, я знаю людей, які його використовували, вони казали, типу, нафіг вам той React Router, якщо є цей раутер. Але в результаті всі так чи інакше прийшли на React Router. Фішка його була в тому, що ви декларативно записуєте раутинг, власне, в JSX, що спочатку всіх дуже жорстко бомбило з того приводу, бо як це так використовувати JSX чи для опису раутів? Це просто як? Але люди якось вгомонилися і поняли, що це зручно. Власне, от в мене ось так виглядає запис моїх раутів. Що з себе являє React Router? Це є декілька бібліотек,
фактично цей сам раутер. Це штука, яка керує всіма раутерами, фактично йому передається history, вона слухає зміну history. До речі, оцей браузер history насправді витягується з пакету history, про який я вам розказував до того. Вони якраз написали, оці чуваки там, Райан Флоренс і Майкл Джексон, не той самий. Це два чуваки, які написали React Router і History, власне. То вони тут якраз використовують. Чому саме браузер History? Тому що History можна використовувати інші. Можна Hash History, можна Memory History. Якщо ви використовуєте його на ноді, то вам браузер History і Hash History не пойде, бо треба саме... Ну, нема такої API на ноді, тому треба використовувати Memory History. Раутер — це є в нас клас, який має history пропсу, і routers. Звісно, можна замість routers описати просто тут, типу як children. Але мені не подобається саме такий, бо інколи, коли багато раутів, то воно перетворюється в якусь кашу, тим більше зазвичай ця штука виконується в якомусь індексному файлі. Я не хочу, щоб він перетворився на 300-лінійковий файл, в якому фіг розберешся. Тому я завжди записую так. А саме раути — це просто об'єкт. Оці дужки — це фішка JSX, ви можете їх написати. Типу, записати так, але, як на мене, ну, вони не зразу зрозуміли, що відбувається. Тому дужки я пишу завжди. Так, вони можуть бути вкладені, тобто цей компонент route, він може приймати якісь свої раути, і ви можете навіть тут сказати, що саме до рута. Типу не до цього буде логін, а саме до рута ви будете минувати ось цей, ось цю декларацію, типу, що саме у нас рутовий компонент, app. І він приймає, React Router сам передає, типу, як children, всі ті раути, які вложені в нього. Сам їх прокидає. Так, він контейнер, фактично. Ну, передаєте компонент, який є контейнером. Часто його називають app, так прийнято. І він фактично рендерить все, що є в вас, типу, на сторінці. Часто є такі штуки, які потрібно прокинути усі компоненти або відобразити, незалежно від того, що вас показується на екрані зараз. Наприклад, всякі поп-апи або ці тости рендериться поверх. Ну, багато є кейсів. Так, можна використовувати, типу, що в App буде сайдбар і рендерити решту. Ну, багато кейсів може бути. Ну, саме рутовий компонент завжди має бути, бо він вам колись знадобиться. Далі. Решту ви можете писати як просто, типу, назва рута. Можете писати з якимись параметрами, як це в ноді, і будь-де інше. Це такий прийнятий варіант. Ви можете ще, звичайно, написати ось так. Ось так. І воно буде мечити, типу, спрацьовувати. Оцей його компонент буде відображати, якщо у вас route буде login і login щось там. І типу, воно все одно буде відображати оцей компонент. Ну, самий звичайний routing, нічого складного взагалі в цьому нема. Єдине таке, що вам реально буде потрібно, це хуки в route. Їх є два — onEnter і onLeave. onEnter спрацьовує перед тим, як зрендерити компонент, який ми передали через proxy component. І ви в ньому можете написати функцію, наприклад, авторизації. Callback такий, який приймає два параметри. NextState — це той state, який буде після того, як ми перейдемо з... Ну, типу, ми туди перейдемо. Ну, тобто, те, що має зрендерити цей route, він передає свій state. А replace — це просто ссылка на this router place.
І ми в ній можемо просто перейти кудись, де нам потрібно. Про this router, ні, props. Про це я ще поговорю, звичайно, зараз, але загалом банальна функція, яка просто перевіряє, от в мене є модуль out, який просто емулює звичайну авторизацію, нічого складного. Просто є декілька методів, аля логін, який приймає там email, password, є logout, ми дістаємо токен, сетимо токен і перевіряємо, чи user the login. Типу, просто перевіряю, чи є токен. Ну, нічого складного, подивитися, якщо вам цікаво, пізніше. Так, то нам не треба. Я просто звідси перевіряю, чи юзер залогінений. Якщо не залогінений, то його перенаправляю на логін пейдж. Це просто. Отже, звичайно, тут імпортую. Все потрібно, бо ми передаємо саме... До речі, важливий момент, що ми не передаємо... Так, ми передаємо просто ссилку. Під капотом воно вже само рендерить компонент. А в онетах можна таке? Можна, можна, звичайно, типу... От в мене, бачите, тут просто один є if. Можеш хоч мільйон всяких кейсів. Так що це не проблема. Так, тепер подивимося на мій компонент app. Він нічого складного не робив, всього лиш дістаю children з пропсів і рендерю або children, або просто напис root page. Якщо є children, тобто якщо ми перейшли кудись і потрібно щось зрендерити, то просто відображаю їх. І якщо юзер залогінений, то я відображаю або логін, або логаут цю ссилки. До речі, ось цей компонент link, він також є частиною рекраутера, він дозволяє зручно працювати з лінками, тобто, щоб вам не самим хендлити через history, саме там history push і ось цей шлях. Ви ще можете передати state і який state. І воно передасться в цей раут, який зрендериться по цій лінці, типу state йому передасть. Бо цей компонент link використовує таку штуку як context, про який я вам розказував. Він витягує з контексту раутер, саме функції його там push, pop і так далі. І через то ви можете використати лінк будь-де в вашій аплікусі. Не потрібно буде прокидати саме ссилку з раутера. Між іншим, кожен раут, який ви ось тут записуєте, як компонент, в кожен раут передається, по-перше, я зараз кажу на живому прикладі, props. Ви можете подивитися зразу, скільки випак білдить. Так як в мене там стоїть з source мапами, то трішки довго. Перший білд. Але наступні відбуваються буквально, типу, ось, 23 секунди. А наступні будуть там менше секунди, типу, якщо я щось зберігаю. Що я роблю? Зберігати. Це наші пропси. У нас попадає location. Як відображення об'єкту location, window location. Далі params. Це те, що в нас би могло перейти, якби в нас ось тут писало, наприклад, ID.
то якби у нас було якесь ID, то воно би прийшло в params, типу, в об'єкті було би поле ID і значення цього ID. Далі, route. Це, якщо вам потрібно сам компонент роутера, і, типу, які є компоненти, бачите, навіть є onEnter hook, ви можете його змінити, якщо бажаєте, типу, по цьому. Просто в цьому масиві на інакшу якусь функцію, типу, динамічно. І router params, це також, типу, параметрів. І router, це якраз ссилка на те, що було history, правда, тут воно вже називається router просто. І тут є всякі функції, типу go, go back, go forward, push, replace і так далі. Саме ось цей replace — це той самий, що попадає в нас в callback на onEnter. Звісно, що є callback onLeave, який виконується перш ніж після компоненти willMount, зразу після. І щоб ви, наприклад, стерли якийсь стейт чи будь-що інше. Багато є. До речі, transition to — це є з раутера буквально, ну, якісь там нуль якась версія. Були не push, а був transition to метод. Не знаю, навіщо ми його зберегли, але факт є факт. І routes — це також наші раути, які будуть з рендеренням. Також, можливо, комусь потрібно. Ну, загалом, найважливіше це є саме params і роутер. Власне, роутер я часто використовую для того, щоб щось робити. Отже, покажу, як воно в мене працює. У мене є root page. Як бачите, зрендерилась саме ось ця сторінка, ось цей компонент, який, так як в нас немає ніякого children, бо ми не перейшли ні на що ось цього. Тому нам відобразився сам компонент app. Так. Відобразилась ссылка логін, так як в нас юзер не залогінений. Ми переходимо, вводжу якийсь бред. Там в мене емулюється fetch. І нічого складного на цьому, на логін. У мене просто, якщо catch, якщо неправильні дані я ввів, то сечу error. Все елементарно. Якщо я вводжу правильні дані, то нам приходить у нас redirect. Власне, навіть не redirect, я роблю replace. Якщо я піду назад, то бачите, в мене root page, а не login. Йду вперед, і в мене зразу dashboard. І показую, що в мене є токен. Тут я просто роблю this props router replace. І важливо не забути вказати тут слеш, якщо ми хочемо саме від рута починати, бо якщо ми вкажемо так, то ми перейдемо на логін і дешборд. Це важливо не забувати, можна тупити. Сам роутер в пропси? Та. Саме ссылка на те, щоб маніпулювати, передається в пропси компонентів, які є саме раутами. Тобто те, що ми передали в компонент раут. Сюди. Так, ні, передається params, як я вже показував десь. Ще раз, от, об'єкт. Дещо нам передається location. Це теж класна штука, є action, ви знаєте, який останній action був, відбувся, і потім можете, наприклад, якщо ви перейшли там, у вас сторінка з довгим скролом, ви перейшли кудись вперед, хочете назад перейти, а скрол то завжди вгорі. Зараз досі не пофіксили цю штуку. І, в принципі, ви можете зберегти скрол, і коли ви переходите на сторінку, просто відскролити, де був. Так.
Location params – це те, що ми передали, якби у нас було щось тут, типу, якби у нас там ID і так далі. Route – це перелік наших раутів, route params і router. Це саме цей об'єкт, яким ми можемо керувати стейтом раутера. Так, replace, push, pop, go, go forward. Там ще є класна штука. Її, от якраз це кейс для топ root компонент, типу самого рутового компонента. This props router listen. І цей callback, тут є, не пам'ятаю точно, location, наче, і ще щось передається, ні, вроде тільки location. І ось цей callback буде спрацьовувати кожного разу, як ви будете взаємодіяти з раутером. Чи робити push, pop, будь-що, буде викликатися цей callback. Це класно, коли ви, наприклад, у мене був такий кейс, коли я переходив саме на ту сторінку, треба було, щоб сторінка відкрилась догори. От тільки там треба було, щоб відкрилась догори, і я перевіряв, чи локейшн такий, який мені потрібний, і якщо такий, то я просто скролив догори. Ну, потрібна штука. Так, тут більше нічого такого. До речі, теж часто використовується. Функція, яка повертає функцію в handle change, наприклад, callback, коли ми ось тут вказуємо on change і зразу вказуємо, яке саме поле ми змінюємо. І, звісно, це не мемоїзований варіант, тобто кожного разу при рендері буде створюватись дві функції, фактично, ніби ось ця і ось ця функція. Я не задумався зараз над тим, як це зробити, щоб воно було performance. Байдити. Ну, можна байдити, в принципі, так, але я не люблю писати байди в цьому, не, типу, я краще напишу ось тут байди, мені так зручніше. Але можна байдити, звісно, можна використовувати декоратори, якщо ви не боїтеся, що колись воно все зламається. Це вже на свій страх і ризик. Загалом, щоб ви не лякались, коли побачите таке, коли функція повертає функцію, ну, функціональне програмування і всі діла. Ще що вам тут такого важливо показати. Dashboard в мене нічого не робить. Logout просто по component did mount. Тобто я нажимаю logout. І воно також просто робить replace на лотовий цей. Точно, ще забув вам показати React Router. Дайте routers. Я думаю, що там скажи компоненти Redirect. Є, я якраз хочу показати. Redirect. І index. Index. Index route. Загалом, якщо ви хочете, щоб в App зрендерився якийсь певний компонент, якщо ви навіть перейшли просто на root, то ви можете використати такий компонент, як index route, і просто пишете компонент, наприклад, login. Тепер, коли ми переходимо на root, ні, воно просто рендерить login is not defined. А що? А, ой. Я з маленьким написав просто. Ось. Бачите, в мене хоч і перейшло на от не login. Ой. Login. І без логіну. Все одно зрендерилось те саме, так як в нас тут index route.
І я поставив логін, можете будь-що інше вказати, типу, щоб постійно рендерило щось як індекс. Також redirect from, і ви можете його вкласти у щось, наприклад, в дашборд щось там, ви, якщо є якісь такі рал, то щоб воно перередиректнуло на інший, там, наприклад, дашборд 1 на... І тепер, якщо я теоретично... Я завтикав, що в мене воно все зберігається в цьому в пам'яті і не можна використовувати цю штуку. Воно ще ресет. Суть її полягає у тому, що просто-напросто з одного цього редиректити на інший і не вписувати це в самому компоненті. Логіці цієї компоненти. Я просто бачу документацію, що не репресу. Ні, тут саме просто змінювати сам шлях десь. А якщо вам потрібно якусь логіку писати, типу на основі якоїсь логіки робити ці реплейси і редиректи, то потрібно використовувати саме onEnter і так і писати. А тут це просто, щоб змінити шлях. От у вас змінився архітектура і структура вашої апки, там, наприклад, якісь урли поміняли, і ваші от в Гуглі індексовані старі урли, а вам потрібно поміняти на нові, то ви просто-напросто виставляєте ці редиректи, і коли людина заходить по тому старому урлі, ну, переходить на нові. Це просто. Такий кейс. Redirect, index route – це потрібні штуки. Все. Так, воно в браузері просто цей адресні строці міняє, і все. Нічого такого не робить. Що вам таке показати з React Router? Нічого, в принципі, складного. Четверта версія, її зовсім переписали. Тепер там ви не прописуєте ось так декларативно. Ні, ви так само прописуєте, але раути не попадають в children, як тут. А ви в якихось раутах, контейнерах можете будь-де свої аплікусі вказати там, типу, щоб отут матчився такий-то раут. І воно буде туди пхати не як просто children, а будь-що. Практично декілька раутів можете запхати в один компонент. Ну це звучить дико якось, але подивитися документацію, ну з одного боку це класно. Якщо у вас є якісь штуки, які не хочете пхати в App, топ компонент, а хочете постійно рендерити і не всюди, а на певних от сторінках треба зрендерити якусь штуку. Наприклад, плеєр. Там у вас на сторінці є плеєр, і вам потрібно його зрендерити майже на всіх сторінках, а на цій сторінці не треба рендерити. І ви на всіх можете сказати, щоб типу рендерився оцей плеєр, а там не вказати, він просто не зрендериться. Це такий банальний приклад, але подивитись документацію і, думаю, буде все зрозуміло. І, крім того, Webpack, я ось це викладу, ви можете собі просто скопіювати, і воно буде у вас працювати. Якщо буде потрібно щось змінити, то просто гуглите, або навіть спитається мене, і я допоможу з тим. Також нічого складного. В принципі, я не знаю ще, що вам пояснити. Якщо є якісь питання, якісь, будь ласка, задавайте. Бо це не є якась така тема, як на мене, що потрібно розжовувати. Взагалі з раутерами хтось працював до того? Будь-де. Ну от, все. Він такий же самий, як і будь-де інше, тому нічого складного, в принципі. Єдине, що Webpack, який просто зараз всі використовують, можна замість нього використовувати Rollup, є. Можна бранч використовувати, до речі, бранч написав такий чувак, хто ходив на Тернопіль.js, міг би його знати, Льоша Швайка. Ну от, то він пише бранч,
Якраз, ну, бранч це як веб-пак, тільки з набагато легшими конфігами, і там фактично ти поставив бранч, вписав одну строчку, і воно все працює. Але він не підтримує hot model replacement, в принципі, і ще чогось не підтримує, не пам'ятаю чого. І якщо вам це не критично, то можете його використовувати і питатися Льоші, що вам треба, він вам допоможе, можете в Gitter зайти, він там завжди сидить, в DVI Frontend UI. Також ще з бандлерів, я взагалі не згадаю таких бандлерів. Недавно показали класну штуку від творців Бейбела, називається Prepack, це фактично як віртуальна машина для JavaScript. Вона проходиться по вашому JavaScript-коді і генерує штуки, типу, які ж не потрібно виконувати на клієнті. Наприклад, якщо у вас є функція, яка повертає 10 в будь-якому випадку, то оце, цей припак, він просто створить, типу, якщо у вас є функції і там консоль log 10, то він зробить так, щоб просто було консоль log 10. Типу, от його суть в тому, щоб такі конструкції записувати простіше і щоб вони зразу виконувалися без ніяких лишніх дій. Це просто недавно згадав. Загалом, не знаю, що ще вам показати. Чесно. Якщо все всім зрозуміло, і нічого більше нема пояснювати, то сьогодні або завтра Юра скине посилання на усі ці штуки. У мене є невеличкий boilerplate для React на Webpack 2. До речі, оце конфіг Webpack 2. Webpack 1 виглядає схоже, але тут нема цей modules rules. Там і трішки по-інакшому записуються лоудери. І якщо хтось хоче використовувати цей boilerplate, будь ласка, там просто працює і все. І не потрібно сетити оце все, гуглити і так далі, бо найбільше, що нервує під час розробки, це починати новий проєкт, коли ти оце все копіпастиш звідкись, це реально нервує. Так, а так то воно просто структуровано. На наступному занятті зразу такий спойлер, не знаю, як воно точно буде, мабуть, вже аж на наступний тиждень, в четвер, мабуть, також. Ми поговоримо про Redux, про server-side rendering, як саме я його налаштував в себе, бо його можна також по-різному налаштовувати. А це типу, аж Ні, ну React так, на сервері, він, оце все, що ви бачите, спокійно можна зрендерити на сервері, і воно буде працювати з використанням React раутера, тобто змачити правильний раут, там, типу, якісь редіакти робити і так далі. Я про це все розкажу, покажу, як воно в мене працює на реальному проєкті, який зараз крутиться на сервері, і просто прикол в тому, що потрібно ще туди прикрутити Redux, потрібно ще якийсь error handling зробити нормальний, так що не так все просто. Але загалом я про це все розкажу докладно. Можете, якщо в когось виникнуть якісь питання, навіть от сьогодні хтось буде щось робити, можете мене пінгувати в Телеграмі, я відповім, якщо зможу ще сьогодні. Так що загалом дякую за увагу.